30% від потреб в електроенергії забезпечує власною даховою сонячною електростанцією Хмельницький політехнічний коледж, розповідає директор закладу Вадим Овчарук. В 2019 році ми поставили 60 сонячних панелей. Виробляємо електричну енергію безпосередньо для власного використання. За словами Вадима Овчарка, у теплу пору року вони щомісяця заощаджують біля 2000 кВт. Сонячна станція на 24 кВт коштувала коледжу 400 тисяч гривень. Монтували її самостійно, каже директор коледжу. Вартість 1 кВт по затратам. Фактично вона обійшлася дешевше на 25-30% по комплектуючим. Фактично нам потрібно ще 2 роки для того, щоб ця станція окупилася, враховуючи вартість електричної енергії, ціну електричної енергії для промислових споживачів. Навчальний процес фізики, екології, електротехніки адаптувала під вивчення енергозберігаючих технологій, розповідає викладач коледжу Павло Данилюк. На базі нього є можливість набагато простіше пояснити студенту принцип роботи самих ось цих сонячних панелей, використовуючи 2-3 таких сонячних панелі на лабораторних роботах. Студенти їх під'єднують і можуть дослідити, що вона може зарядити, який вона там дасть струм. Першу сонячну електростанцію у Хмельницькому національному університеті змонтували у 2017 році. Нині 1500 сонячних панелей, які коштували майже 13 мільйонів гривень, розміщені на 8 будівлях університету, розповідає доктор технічних наук професор Валерій Мартинюк. У нас зараз в університеті одна з найбільших дахових сонячних електростанцій в Україні – це приблизно 500 кВт. На даний момент в нас системи накопичення в нас немає в університеті. Планується така робота, йде проект на всю електростанцію. Це просто нереально, тому що це буде дуже дорого і, в принципі, немає потреби. У випадку чи віялого відключення, чи, наприклад, якогось аварійного відключення, ми можемо тоді відімкнутися від мережі і зможе така система забезпечити, ну, не весь університет, але якийсь, наприклад, корпус. До 24 лютого сонячна енергетика в Україні розвивалась під зелений тариф, під комерційний продаж, розповідає голова правління Хмельницького енергетичного кластеру Степан Кушнір. Зараз в умовах війни виплати по зеленому тарифу вони обмежені, вони йдуть, якщо говорити про сонячну енергетику, тільки в межах 18% від тарифу, тобто в межах там гривня з копійками, і це як бізнес не є актуальним. Але враховуючи, скажімо, заклади комунальної сфери, державної форми власності, офісні приміщення, то там тариф зараз діє там на рівні 5 гривень. Тобто це навіть є цікавішим, ніж зелений тариф. За словами Степана Кушніра, сонячна енергія нині сприймається громадами Хмельниччини як резервне джерело живлення. Період окупності для комунальних установ, якщо ми говоримо без акумуляторів встановлення станції, може бути в межах 5 років. В кінці минулого року на Хмельниччині було близько 2000 малих сонячних станцій. Це станції до 30 кВт, які в домогосподарствах мешканці розмістили. Саме ці люди відчувають, думаю, що переваги цього виду енергії. Сонячну енергію не варто розглядати як основне чи довгострокове джерело живлення в багатоквартирних будинках, каже Степан Кушнір. Це може бути там використано для там освітлення там загально на, ну, в під'їздах. А так, щоб це покривало, скажімо, там багатоповерхівку, яка використовує електроенергію там для нагріву води, для опалення, там, де плити електричні. Ну, тобто, ви маєте розуміти, що площа сонячної станції в такому разі має бути дуже величезною. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.